однак продовжує блокування Чернігова. І щодо ситуації на Прикарпатті, запитаємо в Оксани Савчук, народної депутатки України, позафракційної членкині партії ВО «Свобода». Пані Оксано, мої шанування. Доброго дня, слава Україні! Героям слава! От, власне, втішні новини тільки що прозвучали. Збройні сили продовжують відновлювати, власне, контроль над нашими українськими землями. Розкажіть, яка ситуація на Прикарпатті нині? Чи лунають сирени, чи були повідомлення про вибухи? Дійсно, час від часу на Прикарпатті в нас є сирена, ми ставимося до цього відповідально. Сьогодні, правда, я працюю в Києві, у нас законодавча діяльність, і комітети працюють, і рада працює. Тому сьогодні можу констатувати, що дуже багато людей приїхало до нас. Це українці, які змушені були покинути свої домівки і переїхати в ті міста, де є менше, де трошки більш безпечніше, якщо можна так сказати. Більше 110 тисяч осіб в нас є зареєстровані, які приїхали до Івано-Франківська та Івано-Франківської області. Частина з людей залишилася, а частина поїхала далі на кордони чи то з Румунії, чи то з Польщі. На сьогоднішній день всі ті люди, котрі залишилися, ми надаємо їм різного виду допомоги, це і продуктові допомоги різними продуктами. Реєструємо в ЦНАПі для того, щоб вони отримали всі соціальні допомоги, які сьогодні гарантує держава. Пані Оксано, знаємо, що плідний день сьогодні був у парламентарії, у Верховній Раді. От хочеться пройтися, зокрема, по низці законопроєктів, які сьогодні ухвалили. От, власне, зокрема, щодо заборони політичних партій. Чи це те ж саме, про що РНБО нам кілька тижнів тому повідомляло, заборона проросійських сил? Ви знаєте, що спочатку був зареєстрований законопроект групою депутатів, я у співавторстві, де ми пропонували на законодавчому рівні заборонити усі партії, які у своїх ідеологіях, виступах, пропагуваннях власне, допомагають Росії у їхньому, знаєте, поширенні «руского міра». Тобто це є партії, які працювали за російські гроші. В першу чергу це є партія, яка представлена у парламенті, це є ОПЗЖ. І це ті партії, які рішенням РНБО були тимчасово призупинені. Сьогодні, коли ми проголосували про заборону партій, все ж таки на законодавчому рівні це є набагато сильніше рішення. Воно за собою несе усі партії, які були в списку РНБО заборонені. Я думаю, що їх, можливо, ще є більше. Це ще, знаєте, колишня партія регіонів, її сателіти. Це партії, які можна рішенням суду повністю закрити, і члени цих партій будуть нести відповідальність за ті дії, які вони у час війни роблять. А що мається на увазі? Це мається на увазі, наприклад, допомагають ворогові, поширюють різного роду листівки не на користь України, у своїх промовах, виступах говорять про перемир'я, схвалюють, наприклад, ці ж такі всякі різні спічі того ж Кирила Гундяєва з Московського патріархату, який благословив війну Путіна проти України. Все це сьогодні є заборона, і це є закон про колаборацію. Всі ці люди повинні нести особисту кримінальну відповідальність, а також рішенням апеляційного Львівського суду їх можна закрити, що й треба було зробити вже давно. До речі, про те, що варто було зробити давно. Чи не шкодують зараз депутати, що от ще там з 14-го року не заборонили ці партії? Бо вони ж так само пропагували «руський мір», так само пропагували дружбу з Росією. От чи не запізно? Ви знаєте, я сьогодні себе ловила на думці якогось певного дежавю. Я дуже добре пам'ятаю, що коли була велика фракція «Свобода» в парламенті, тоді, коли ми добувалися заборони комуністичної партії, раз. Після того, після Майдану, всі говорили, що коли ми заборонимо партію регіонів, все стане на свої місця. І сьогодні знову це є ОПЗЖ. Мені здається, що ми повинні піти далі. Я вже розпочала цю роботу і запрошую всіх колег, котрі готові. Нам потрібно прийняти після цих заборон партії наступний закон, де ми будемо чітко говорити, люди, ось люди, персоналі. Бо завтра той же ж Бойко чи інший, і Шуфрич підуть, створять партію, назвуть її якимось там, не знаю, сонечко, і знову будуть. Розумієте, наше завдання
зробити так, щоб цих людей більше не бачило не тільки парламент, а навіть якась там рада, от місцеве самоврядування, селищна рада. Тобто наше завдання наступний закон, який ми зараз готуємо до парламенту, щоб людина, якщо вона була депутатом, чи партійним, чи непартійним, немає значення, депутатом будь-якого рівня рад, партії, які сьогодні накладені санкції РНБО, в тому числі колишня партія регіонів, комуністична партія, ОПЗЖ. Тобто якщо людина була там помічена, вона не має права в майбутньому взагалі балотуватися до будь-якого органу і працювати на державній службі. Я вважаю, що це тоді поставить крапку у тих партіях, які завжди підігрують Москві. Пані Оксано, а де ось ця от межа між тим, що ну, у нас демократична країна, в нас свобода слова? Так, раніше ці партії, вони так само апелювали до цього, що у нас же свобода слова, ми можемо говорити там все, що ми захочемо. Де ось ця межа між свободою слова і фактично цілеспрямованою якоюсь пропагандою до відверто ворожої там країни, риторики і таке інше? Ну, дивіться, ми сьогодні чудово розуміємо, що ми можемо дискутувати в межах своєї країни про способи досягнення нашою країною певних успіхів. Але ми не можемо взагалі дискутувати і обговорювати питання нашої національної безпеки, наших інтересів, наших стратегічних речей, які визначені в Конституції. Якщо люди собі дозволяють, мало того, крім того, що ця пропаганда велася, ну, давайте ми скажемо чесно, держава виділяла кошти на державне фінансування партії. Я, до речі, звернулася до міністра фінансів з тим, щоб мені надали письмово відповідь про те, що дійсно кошти заморожені на фінансування партії цього року, і вони не будуть виділятися, а будуть спрямовані на Збройні сили України. Ми бачили, що ще й за ці державні кошти вони кидали їх у цю, знаєте, пропаганду, не стидалися брати путінські криваві гроші, які вкидали в пропаганду. І де межа? Межа, на жаль, це те, що сьогодні ми маємо дуже багато смертей, в тому числі вони... можна сказати, ця партія в парламенті благословляла ці речі. Ну і закон про люстрацію. Закон про люстрацію ми можемо доповнити, власне, тими пунктами, що я з вами говорила, що люди просто, які мали відношення до цих партій, які є заборонені, вони просто не можуть, ми ж їх нічого не робимо, ми просто забороняємо їм приймати участь в будь-яких політичних речах. Тому, повірте, ми як Україна дуже демократична, ми завжди дуже лояльні, але в питаннях національної безпеки і теперішньої ситуації з війною ми маємо просто чітко означувати ті речі, які в першу чергу вигідні нашій країні і кожному громадянину. Пані Оксано, почув вас. Наостанок ще коротко запитаю. От законопроект так само про примусове вилучення в Україні об'єктів права власності РФ та її резидентів. Це щодо, це наш план, скажімо так, для майбутнього відновлення нашої держави, відбудови? Дивіться, є два законопроекти. Перше – це заблокування рахунків усіх підприємств, фірм, які мають в одному з співвласників чи громадянина Росії, чи Російської Федерації. Це один. А цей він поглиблює. Це він каже, що ми накладаємо арешт на користь України майна, а також ці санкції поширюються не тільки на юридичних осіб, а на фізичних осіб. Тобто, якщо громадянин Російської Федерації має певне майно в Україні, значить держава на нього претендує і має право його націоналізувати. Я вважаю, це є дуже правильним, і ці законопроекти ми підтримували. Тобто вони посилюють ті речі, які ми приймали раніше, не тільки по рахунках, а й по майну, і не тільки по фізичних особах, юридичних, а й по фізичних. Почув вас, пані Оксано, дякую, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Оксана Савчук, народна депутатка України, позафракційна, членкиня партії ВО «Свобода», була із нами на прямому зв'язку, і ми продовжимо. Іванків на Київщині звільнили від російських окупантів. Збройні сили.